Не те, що не усунули порушення, а зафіксували погіршення ситуації. Такі результати повторного відвідування групи Національного превентивного механізму приватного пансіонату в селі Минай. Інформація про моніторинг закладу оприлюднена на сайті Омбудсмена України та на сторінці Фейсбук представництва Уповноваженого з прав людини на Закарпатті викликала резонанс серед краян. Аби все перевірити, з колегами-журналістами вирушили на пошуки пансіонату. Двері зачинені, дзвіночка немає. Як можна дістатися? Добрий день, є хто? Сусідів поруч не було вдома, аби розпитати, чи чули, як доглядають за людьми тут. Таки знайшли одного навпроти. То було такий один час, що була міліція, такою підходили ми. На заклик відреагували і вийшли до фіртки літня жінка. Каже, тут живе. Розпитуємо підопічну, як саме. Далі пряма мова. Нормально. Вчора покупали нас, постирали все з нас. А як часто? Це перший раз я так. А скільки ви тут часу перебуваєте? Та Бог його знає. Ну, приблизно. Не рік? Знаю. Рік? Та, де? Півроку? Ну, десь півроку, може, ще й... Ні, є вже півроку. Це вас раз за півроку помили? Бо мої діти поїхали всі за кордон. Ставили тут, а знаєте, що... Перший раз за півроку вас помили? Бо у мене телефон, такий красивий телефон. Хтось украв і все. І нема... Чуєте? Ні, діти мені не дзвонять, ні я їм. І мені так важко. А лікарі ходять до вас? Ну, як вам казати, іменно до мене лікарі не ходять. Мені дають таблетку рану, якусь таку маленьку, не знаю, від чого воно, та й все. Нічого мені не дають. А дають їсти фрукти, м'ясо? Ну, як казати, сербати лише усього. Ну, так просто. Як, ну, як борщ, таке всяке різне варять. А фрукти? А фрукти інколи, коли в них хтось принесе, то розносять. Мене ніхто не обіжає, я лежу собі спокійно. А другі? Не балакаю. Та другі, що там є, другі такі, що плачуть. Покликала жінка працівника пансіонату. Каже, впустити нас не може без дозволу керівництва. Телефонує, резюмує, очікуйте, за півгодини буде. Дочекалися, готові переконатися на власні очі, як все насправді. Ви не можете зайти туди, тому що це власна, ну, приватна територія. Прокоментувати приблизно 25 людей. Ну, 75-80, ну і вище. Вони мають медичний супровід, ми працюємо з сімейним лікарем. Ми реагуємо на всі їх бажання, на всі їх скарги, або годуються вони, власне, так само, ну, як і всі звичайні люди. Ранок, обід, вечеря. Харчуються, це є звичайні рідні, привозять харчі, і якщо треба щось допомогти в приготуванні їжі, вони це роблять. Ну, у нас нема повара, у нас всі працівники, вони, ну, на волонтерській основі. А скільки у вас тут працівників зараз? Зараз троє. Мої всі ліцензії. Нічого я вам показувати не буду. Власне, на цьому все, що я можу вам сказати. Повноважений з прав людини, він, ну, в нього своя думка на це все. Я бачив останнє, коли ви до нас приїжджали, знов написали, що тут якийсь фізичний вплив, якийсь тиск, ну і т.д. Ну, на самому ділі цього немає. Слова пан Дмитро відмовився підкріпити фактами, так і не впустив знімальні групи оглянути приміщення пансіонату. Проте про результати останнього візиту до закладу представник Уповноваженого з прав людини на Закарпатті не тільки розповів, а й надав фото і відео побаченого. Далі, як то кажуть, з перших вуст. Нічого не покращилося, лише погіршилося. В одній з кімнат знаходилася особа, буде видно на екрані, в зачиненій кімнаті, просто без постілі, на голому матрасу, який в крові був. Просто людина накрита поролоном, нічим не зрозуміло, там не можна зрозуміти навіть, що там людина знаходиться. Ручки всі зняті з усіх вікон, щоб вона, напевно, не могла вистрибнути, бо то третій поверх. В кожній кімнаті температура 32 градуси плюс, ну, там неможливо. Просто ми за весь час, то що були, там просто нестерпні умови.
То, що буде на екрані, воно не передасть просто, який там сморід знаходиться, що видно, що за людиною просто ніхто належно не доглядає. Коли ми запитали навіть, як прізвище, ім'я по батькові людин, дати народження, щоб повідомити швидкі допомозі, персонал навіть не знав прізвище, ім'я по батькові, дати народження людини. Погіршення умов зафіксували у межах проведення слідчих дій правоохоронними органами за участі представників Держпродспоживслужби, Держпраці, Національної соціальної сервісної служби, Департаменту соцзахисту населення ОВА та лікарів. Нагадаємо, вперше відвідали цей пансіонат 22 вересня минулоріч. Саме тоді була спроба не допустити нас з метою здійснення моніторингового візиту. І як показує правило, що куди нас не допускають, саме там є порушення прав людини. Нами було вжито заходів, викликано представників Національної поліції, щоб нам забезпечили доступ з метою проведення візиту в рамках наших повноважень. Однак особа також нас не допустила, в зв'язку з чим Національної поліції було розпочато кримінальне провадження за статтею 344 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання діяльності державного діяча. Після відкриття проваджень і відповідних ухвал суду змогли потрапити до пансіонату, каже Андрій Крючков. Критично там було, що жінка, яка була там, вона протягом 2 діб перебувала з переломаною ногою. Жодна медична допомога їй надана не була. Ми викликали швидку допомогу і особу було доставлено до міської лікарні Ужгородської. Також було виявлено кричущі порушення 4-поверхове приміщення, яке просто будівля 90-х років, ніяк не облаштована, бо підопічні вказаного приватного пансіоната переважно маломобільні люди, які самостійно вийти не можуть, і їм потрібна доступність. Її немає взагалі, просто круті сходи, і люди, є такі випадки, що понад рік на свіжому повітрі взагалі не були. Брак працівників, а ті, що є, на волонтерських засадах працюють, констатує Андрій Крючков. Доглядальниці, які там працюють, це жінки, які там офіційно не працевлаштовані, і керівник їх так проінструктував, що вони там на волонтерських засадах знаходяться, однак вони за свою працю отримують щоденно за кожну зміну по 500 гривень, ну, вони змушені там працювати, і їх всього, якщо в тому випадку їх було всього 2, на 37 людей. Ми розуміємо, що люди, які потребують постійного догляду, які маломобільні, лежачі, 2 жінки не зможуть їм забезпечити належний догляд. Також у разі надзвичайної ситуації ніхто їх евакуювати звідти не зможе. Представник омбудсмена на Закарпатті навів приклад Харкова, де у 2021 році у подібному закладі під час пожежі загинуло живцем 15 підопічних, бо персонал не зміг їх евакуювати. Грубі порушення протипожежної та техногенної безпеки, що ми тут теж виявили, тут сигналізація наявна, однак вона до пульта ДСНС не підключена. Також особи, які не мають жодної медичної освіти, здійснюють якісь медичні маніпуляції, дають уколи, дають таблетки людям похилого віку. Будь-якої ліцензії на здійснення медичної господарської практики відсутня. Договору з медичною установою немає. Є лише сімейний лікар на загальних підставах, дає декларації, але він відвідує, коли є в тому не то, що потреба, коли в нього є вільний час, люди виснажені просто, бо там виснажені в зв'язку з тим, що належне харчування не організовано. Дозвілля, роботи з психологами немає. Люди просто лежать, просто там перебувають і все. Андрій Крючков наголосив рідним при виборі пансіонату бути обачними. Приватний пансіонат для людей похилого віку, але закрита установа, місце не свободи, бо близька людина не може просто прийти і потрапити туди, що безперешкодно я хочу зайти. Ні, потрібно зателефонувати адміністратору. Не вірте тому, що вказано на сайті. Переконуйтеся самі безпосередньо. Приходьте в цей пансіонат, переконайтеся, попросіть документи на здійснення їхньої діяльності, придивіться умови договору, прийдіть, поспілкуйтеся з людьми, ви на це маєте право, як їм, які умови, подивіться, чим харчують, подивіться, чи є умови. Пансіонат продовжує роботу, кажуть, що частину підопічних рідні забрали звідси, решти перебувають і далі у неналежних умовах. Про це каже і очільник Національної соціальної сервісної служби краю. Численні порушення вимог законодавства з питань надання соцпослуг, це, зокрема, і недотримання вимог закону України про надання про соціальні послуги, критерії діяльності надавачів соціальних послуг та державного стандарту з організації надання соціальних послуг, стаціонарний догляд. Зокрема, це відсутність належних
належної кількості працівників в закладі, і в тому числі і медичного персоналу, соціальних працівників, працівників кухні, психолога тощо, відсутність особистих медичних книжок у працівників, відсутність посадових інструкцій, відсутність документу, який підтверджує відповідність матеріально-технічної бази закладу вимогам протипожежної безпеки, відсутність належним чином облаштованого укриття. Михайло Петрішка також відмітив, що у пансіонаті відсутні особові справи підопічних. Їхніх індивідуальних планів для оцінювання потреб теж немає. Проте найголовніше питання – притягнути до відповідальності власників приватного пансіонату. Найбільш проблемним питанням залишається на сьогоднішній день це те, що даний заклад не включений до реєстру надавачів соціальних послуг. Відповідна інформація в реєстрі була відсутня і станом на проведення на момент проведення перевірки. І на сьогоднішній день також засновником цього приватного закладу не вжито заходів для внесення відповідної інформації до державного реєстру і не вжито всіх можливих заходів задля усунення тих порушень, які були встановлені під час проведення перевірки. Справа перебуває на контролі правоохоронців. Це підтвердила речниця головного управління Нацполіції краю. За даним фактом, у поліції відкрито кримінальне провадження. У рамках цієї справи вже було проведено санкціоновані судом обшуки, також було допитано всіх учасників події і проведено всі інші необхідні слідчі дії. Станом на сьогодні досудове розслідування у цій справі ще триває, і правова кваліфікація кримінального провадження – це частина перша статті 344 Кримінального кодексу України. Варто додати, такий приватний пансіонат з порушенням прав людей не єдиний ні на Закарпатті, ні в Україні. Тому Офісом омбудсмена ініційовані законодавчі зміни щодо відповідальності недоброчесних надавачів соціальних послуг.